Дивіться сьогодні у випуску. Їздити чи ні? Ось у чому питання. На заправках країни злетіли ціни на пальне. Думаю, це зв'язано іменно більше з геополітичними причинами і з фактично ультиматумом Російської Федерації блоку НАТО. І будь-яка нестабільність викликає рост цін на нефть і на бензин. Якщо не піднімуть вартість проїзду, маршрутники мають намір зупинити перевезення. Під будівлею міської ради транспортники провели попереджувальну акцію. Економічно менше вже не можна. Це ж безпечність транспорту. Ми ж не можемо їздити і не влажувати машину нічого. Врятував двох хлопців, що тонули. Школяру вручили орден за заслуги перед містом третього ступеню. Я не вважаю, що це героїзм. Так повинно бути. Люди повинні друг другу допомагати і не повинні проходити мимо чиєї біди. Деталі вже за мить. 26 січня, середа, в ефірі першого міського новини. У студії працює Юлія Лелека. Про все найцікавіше дізнаєтеся прямо зараз. Як зазначають експерти Київської школи економіки, за останній тиждень в Україні рівень захворюваності на COVID-19 збільшився на 101%, госпіталізації – на 38%. Водночас кількість летальних випадків зменшилася на 11%. Також, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, за минулі 24 години на коронавірус захворіли 24 321 людина. У тому числі за добу вірус виявили у 2809 дітей, а також у 642 медпрацівників. Крім цього, з початку епідемії коронавірусу в Україні кількість тих, хто перехворів на COVID-19, складе 3 913 809 людей. За попередню добу до лікарень потрапили більше 3 000 українців. При цьому цілковито одужали 5,5 тисяч пацієнтів. А померли від недуги за добу майже 1,5 сотні людей. За інформацією міського управління охорони здоров'я, за попередню добу у Кривоморозі ПЛР-тести виявили 65 нових випадків коронавірусної хвороби. Летальний випадок за добу зафіксовано по місту один. У пацієнта коронавірус протікав на тлі ускладнення хронічного захворювання. Натомість одужавших за минулу добу немає. Наразі у Кривоморозі від ковіду лікується 734 пацієнти. З них 36 – мешканці прилеглих населених пунктів. У інфекційній лікарні з підтвердженим діагнозом ковід знаходиться 106 людей та 5 із підозрою. 71 пацієнт знаходиться у важкому стані в інфекційці. Загалом по місту до апаратів штучної вентиляції легень ніхто не підключений. А кисневу терапію з концентраторів отримують 285 ковід-пацієнтів. 206 хворих на ковід та 32 людини із підозрою знаходяться у стаціонарних відділеннях опорних лікарень. На самоізоляції перебувають 192 людини із коронавірусом. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом COVID-19 знаходиться 422 криворіжця. Курс долара в обмінниках наблизився до психологічного максимуму. У середу, 26 січня, Національний банк послабив офіційний курс гривні до долара на 29 копійок, встановивши його на рівні 28 гривень 67 копійок. Що стосується євро, то до цієї валюти українська гривня теж ослабла на 24 копійки в порівнянні з попереднім банківським днем. У Нацбанку головною причиною виникнення перекосів між попитом та пропозицією валюти у січні вважають саме психологічний чинник. Пов'язують його із геополітичними подіями довкола України та реакцією на них учасників ринку. Загалом від початку місяця курс ослаб на понад 1 гривню за американським зеленим. Пальне за ціною золота. В Україні різко підскочили ціни на бензин та дизель на заправках. Порівняно з груднем, вартість його зросла на чверть та підвищуватиметься далі. Експерти кажуть, такі різкі зміни пов'язані з зростанням ціни на нафту на світовому та курсу валюти на вітчизняному ринку. Що думають водії з приводу нових цін на заправках та чи будуть керманичі відмовлятись від поїздок на своїх автівках, дізнавались наші кореспонденти. Автомобіль – не розкіш, розкіш – засоби на його пересування. Зміст цієї народної приказки цього тижня відчули на своїх гаманцях автовласники. Сергій Миколаєвич – водій з 50-річним стажем. Першою його машиною ще у юності були «Жигулі», а зараз чоловік кермує «Хюндаєм». Свого залізного коня пан Сергій заправляє 95-м бензином. Розповідає, за місяць витрачає третину своєї пенсії лише на пальне. Каже, із останніми зростаннями цін на бензин на заправках коштів витрачатиме ще більше. Проте від машини Сергій Миколаєвич відмовляє. Не планує. Машини то будемо пользуватися, а ограничення будуть просто-напросто в кількості поїздок і кількості тих
как времени провождения заведено, значит, будем какие-то другие альтернативы на этот, принимать решения сюда. Летом, значит, будем выезжать на дачу на неделю, а не там два раза в неделю. З початку цього року, якщо порівнювати із груднем минулого, в середньому ціна на пальне підскочила майже на 25%. Останній відчутний для гаманців-українців стрибок цін на бензин відбувся 25 січня. Відтак, середня роздрібна ціна за літр 92-го становить 31 гривню 26 копійок, 95-го – 32 гривні 14 копійок, дизельного палива – 31 гривня 41 копійка. Водіїв такі ціни не влаштовують, проте діватися нікуди. Отрицательно относимся, потому что это цена образовывающая составляющая всех цен, поэтому по карману зарплаты не растут, а цена растет. Бензина качество не улучшается, а цена растет и растет. Что могу сказать? Я отрицательно на это реагирую. Отношусь очень плохо, потому что ну, цены растут. Никаких ніхто не приймає рішень, ну, в общем, бардак конкретний. Такі різкі зміни вартості пального пов'язані зі зростанням ціни на нафту на світових ринках, оскільки Україна є імпортно залежною державою. Ще одна причина – здорожчання іноземної валюти. Почему нефть так дорожает? Это связано именно больше с геополитическими причинами и с фактически ультиматумом Российской Федерации блоку НАТО. И любая нестабильность вызывает рост цен на нефть и на бензин, особенно в Украине. Почему? Действительно, мы более 70% нефтепродуктов импортируем. Експерти прогнозують, що найближчим часом ціна на пальне для автомобілів лише зростатиме, а за нею можуть поповзти і ціни на продукти харчування, оскільки у їх вартість закладена доставка до магазинів, яка не обійдеться без автомобільних перевезень. Маріола Акуліч, Владислав Зіньковський, Перший міський. Сто 117 питань за 3 години. Депутати Криворізької міської ради плідно попрацювали на першій цього року сесії. Обранці заслухали звіти очільників різних департаментів міськвиконкому, вислухали авторів петицій та жваво обговорювали окремі виступи колег та опонентів по фракціям. Серед основних питань – виділення коштів для функціонування територіальної оборони, питання вартості проїзду в транспорті, а також опалення для підприємців. Олександр Фефілатєв розкаже більше. Об'єднати спільні зусилля заради безпеки Кривого Рогу та Криворізького району в умовах, коли є велика вірогідність агресії північного сусіда проти України. Одне з важливих питань, які розглянули на січневій сесії, це виділення фінансових коштів з міського бюджету на діяльність 101-го батальйону територіальної оборони. Дуже прошу, по-перше, припинити на всіх рівнях оці маніпуляції щодо кому належить батальйон. Батальйон підпорядковується 108-й бригаді, яка підпорядковується регіональному управлінню територіальної оборони, яке підпорядковується головнокомандувачу сил територіальної оборони, відповідно Верховному головнокомандувачу. І наше основне завдання – це забезпечення миру і спокою, і плідної роботи всіх мешканців Криворіжжя. При цьому командир тероборони зазначив про необхідність усунення будь-яких політичних суперечок та розбіжностей. І тому підтримка від міста є більш ніж нагальною. Тим більше, що від початку АТО всі військові частини, які базуються на території Кривого Рогу, отримують її в повному обсязі. Город в стороні не залишився. Для батальйону територіальної оборони виділено 2 мільйони гривень. Сьогодні проголосували за це. Для батальйону територіальної оборони виділено 800 тисяч для кожного уже на сьогоднішній день члена даної територіальної оборони. Особистий состав батальйону отримає адресну фінансову допомогу для закупки обмундирування, форми, всього, що необхідно, на личне усмотрення. Поміж різних питань жваве обговорення в сесійній залі викликала петиція містянки Тетяни Темченко. Жінка є приватною підприємницею, і нинішні тарифи на опалення для ФОПів є просто непідйомними. Вважає, що вони вбивають малий та середній бізнес, який і так в країні ледве жевріє, та при подальшій такій же ситуації масово піде у тінь. Як вихід, авторка петиції з високої трибуни виступила з вимогою, щоб криворізькі нардепи від «Слуги народу», котрі голосували за Кабмін, який і встановив такі кабальні тарифи для бізнесу, взяли на себе за це
відповідальність та зробило хоч щось корисне для земляків, які їх обирали. Обязать депутатов от монобольшинства Верховной Рады, от нашего Кривого Рога, с которыми мы бок о бок стояли на баррикадах когда-то, делали бизнесы когда-то. Ребят, ну давайте, вы проголосовали за правительство, которое подняли цены на тарифы на газ для ФОПов. Вынесем на голосование в Верховной Раде на ближайшей сессии закон или методику о компенсации по ФОПам затрат в связи с ростом тарифов, которые мы уже понесли, понесем. Більшість криворізьких депутатів підтримали таку ініціативу, вважаючи, що петиція, так би мовити, за адресою. 45 за. Рішення прийнято. Всього на січневі сесії Криворізької міської ради депутати розглянули 117 питань, які стосувались різних сфер життя міста. Загалом засідання тривало майже 3 години. Ми розглянули всі питання звітів наших управлінь за минулий рік, і депутати розглянули всю роботу за минулий рік і підтримали всі звіти, вирішили питання всіх заяв мешканців нашого міста по землевпорядкуванню і розглянули петиції. Окрім нагальних петицій, що стосувалися підтримки ФОПів, також депутати розглянули та підтримали звернення про реорганізацію гімназії номер 33, виділення матеріальної допомоги дівчинці, котрі мають зробити коштовну операцію на органах слуху та інші. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський. Підвищити до 10 гривень за поїздку. 26 січня під стінами Криворізького міськвиконкому біля сотні приватних перевізників зібралися на попереджувальну акцію протесту. Головною вимогою мітингувальників стало підвищення тарифів на проїзд маршрутних таксі – з 8 до 10 гривень. Такі міри вони мотивують зростанням цін на пальне та техобслуговування автотранспорту, через що перевізники опинилися на межі виживання. У той самий час на сесії міськради розглядали петицію щодо заборони подорожчання вартості проїзду. Чи підтримали депутати таке прошення? Та що говорять самі маршрутники? Дізнаєтеся з наступного сюжету. Пан Іван займається пасажирськими перевезеннями вже добрий десяток років. І наразі возить містян маршрутом номер 205, протяжність якого в один бік складає майже 20 кілометрів. Розповідає, що через різке зростання цін на пальне, які ледь не щодня встановлюють нові рекорди, при вартості проїзду у 8 гривень перевізники фактично працюють собі на збиток. Ти не відбиваєш навіть в одну сторону, я говорю, це розстояння. Кілометраж ти проїхав, тобі потрібно заправити машину. Це потрібно хоча б мінімум гривень 120-130 на соляру тільки, щоб заправити її в одну сторону. Ви ж посчитайте, ви ж говоримо, 300 кілометрів в день накатують машина. Це по сумі там 1000 гривень. Ну так, почти 1500 гривень це заправка. Це тільки соляра. Я мовчу за газові машини, тому що там взагалі катастрофа. 26 січня Іван та ще до сотні криворізьких перевізників вийшли під мерію на так званий попереджувальний протест, аби вартість проїзду підняли принаймні до 10 гривень. Таку суму вважають найбільш прийнятною, з урахуванням збільшення мінімальної зарплатні, зростання цін на пальне та техобслуговування. Аргументують, Кривий Ріг має більш потяжні маршрути, ніж в Києві, Харкові, Одесі, Маріуполі, Запоріжжі та Дніпрі. Дещо минулого року проїзд здорожчав до 10, 12 та подекуди 14 гривень. Зараз боремося за 10 гривень, ну як би просимо, тому що економічно менше вже не можна. Це ж безпечність транспорту. Ми ж не можемо їздити і не влажувати машину нічого. Це, в кінці кінців, вложиться в безпечність транспорту. Водители убегают, увольняются, уезжают за границу, потому что работать за 50 гривен в день, ну, грубо говоря, 50-100 гривен, ну, это не деньги сейчас. Через нерентабельність перевезень за 8 гривень з пасажира водії готові на крайнощі. Кажуть, зійдуть з лінії у повному складі. Поки мітингувальники під стінами мерії вимагали термінового вирішення їхньої проблеми, на сесії міськради розглянули петицію про заборону підвищення вартості проїзду в маршрутках. Втім, таке прошення відхилили. За проголосували лише 15 з 47 присутніх у сесійній залі депутатів.
Голова Кривоїзької спілки власників пасажирського автотранспорту підкреслив, петиція про заборону підвищення тарифів на проїзд у маршрутках лежить суто у політичній площині. Адже зростання вартості перевезення є вимушеною мірою. Ну, з 19-го року ціни на бензин, дизтопливо, запчасти по всій країні просто встановлюють рекорди кожен день. А ціни на газ, на который работает ну, почти 35% наших маршруток, взлетело в два раза. Вы помните, когда в прошлом году цены на газ скаканули, то под забор стали фактически 100 транспортных средств. С ними лишились работы водители, собственники. Кроме этого, более 60% выросла минимальная заработная плата і прочі составляючі тарифів. Кривий Ріг – останнє з великих міст України, де тарифи на перевезення у маршрутних таксі розглядались ще у 2019-му. Два роки кривоїзькі перевізники возили людей за 7 гривень. І лише у грудні 2021-го вартість збільшили до 8. При цьому рішенням міської влади у поточному році, як і торік, проїзд у муніципальному транспорті, трамваях, автобусах та швидкісному для кривоїзців залишається безкоштовним. Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, перший міський. Отримав заслужену нагороду. На січневій сесії Криворізької міської ради 13-річному школяру Івану Сементовському, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, вручив нагрудний знак за заслуги перед містом 3-го ступеня. Хлопець навчається у 7-му класі школи номер 124, що на мікрорайоні Гірницький. 5 січня він разом із перехожим витягнув з водойми двох хлопчиків, які провалились під лід під час необачної прогулянки тонкою кригою. Якби не рішучі дії, то наслідки могли б бути дуже сумними. Більше розкаже Олександр Фефілатів. Під час рятування двох дітей, які опинилися під кригою на водному об'єкті в Сокольницькому районі, нагороджується нагрудним знаком за заслуги перед містом. Нагрудний знак за заслуги перед містом 3-го ступеня. Цю високу міську нагороду отримав 13-річний Іван, учень 7-го класу зі школи номер 124. Хлопець на початку січня продемонстрував справжній героїзм, коли разом із перехожими врятував двох хлопчиків, які гуляли на кризі і почали тонути. Ось наша гордість училася. Дорога така дрібна, там річка є. Там все случилось. Ми з другого гуляли. Вони катались на льду, вони пішли далі. Я за ними пішов, все. І коли вони провалилися, вони почали кричати всім. То, що вони захльопилися, тому сильно кричали. На вручення високої міської відзнаки Іван прийшов разом із родиною. Втім, батьки хоча й пишаються вчинком свого сина, але все ж не вважають його героєм. На їх думку, так має зробити кожен, якщо побачить біду інших людей. Я не вважаю сина героєм. Я їм горжусь, да, він правильно, він молодець, поступив мужественно. По-человечески, это обычный человеческий поступок. Очень жаль, что мы живем в такое время, что обычный человеческий, ну, мужской поступок считается чем-то таким из ряда вон выходящим, героизмом. Я не считаю, что это героизм. Так должно быть. Люди должны друг другу помогать и не должны проходить мимо чьей-то беды, особенно когда в помощи нуждаются дети. Такі люди, як Іван, є справжнім скарбом Кривого Рогу. Незважаючи на свій юний вік, він діяв рішуче, миттєво, що зрештою берегло щонайменше дві родини від горя. І таких людей, як він, має бути більше. Когда говорят наш криворожский характер, то это о таких людях, о таких ребятах, как Иван Сементовский, который спас двух маленьких ребят, не колебался, предпринял все необходимые действия. Это воспитание в семье. Большое спасибо его замечательным родителям, Ольге Вячеславовне, Сергею Васильевичу. Вот это люди с большой буквы. Знаете, у нас сейчас очень сильно меняются какие-то стереотипы, какие-то жизненные ценности, нам навязывают по телевизору. А на самом деле настоящие герои – это вот такие ребята. Нагадаю, за мужній вчинок Івана криворізькі рятувальники нагородили почесною грамотою. Ба більше, від Дніпропетровської області хлопця номінували на всеукраїнську премію «Герой рятівник року». Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Владислав Зіньковський, перший міський.
Гордість Кривого Рогу. Кікбоксер Орфан Сананзаде – один із шістьох криворізьких спортсменів, який увійшов до складу національної збірної на Всесвітніх іграх 2022, що відбудуться влітку в американському місті Бірмінгем з 7 по 17 липня. Для кікбоксера це вже другі змагання такого масштабу, адже Орфан став переможцем Всесвітніх ігор 2017 року. Всесвітні ігри – це змагання з тих видів спорту, які не входять до програми Олімпійських ігор та відбуваються кожні 4 роки. У змаганнях візьмуть участь понад 3,5 тисячі атлетів із понад 100 країн. Поспілкувалася та дізналася про підготовку до змагань криворізького кікбоксера і наша кореспондентка Анна Кудрявцева. Спортивний клуб «Барс». Саме тут проходять тренування Орфана, який у свої 28 років має звання переможця минулих всесвітніх ігор, чемпіона Європи, багаторазового переможця Кубку світу та чемпіона України з кікбоксингу. Історія Орфана як спортсмена розпочалася 13 років тому. Минулого року криворіжець взяв участь у чемпіонаті світу, де посів третє місце. Так і потрапив до складу національної збірної всесвітніх ігор 2022 року. У 2017-му Орфану вже вдалося показати високий результат на іграх та підкорити п'єдестал пошани. До цьогорічних змагань парубок готується завзято, аби також завоювати золото. Для мене всемирні ігри в перший раз це було такою, знаєте, як я почувствував, що я на Олімпіаді, тому що там всі бойці вже відобрані. Ти знаєш кожного бойця, тебе вже виводять на определеного бойця, і ти знаєш сітку, яку должен пройти, щоб виграти золото. И вот этот масштабный турнир такой, если честно, даже после победы я еще не понимал, что я нахожусь на этом турнире. И говорю себе, что я сделал многое для того, чтобы дойти до этого, что я много пахал, что много тренировался, проливал пота много, что есть люди, которые меня вели сюда, и нужно идти до конца, чего бы это ни стоило. Зараз у спортсмена є ще кілька місяців, аби підготуватися до змагань. У цьому Орфану допомагає його тренерська команда, яка зробила з хлопця справжнього чемпіона. У парубка 11 тренувань на тиждень. У нас працює ціла команда спеціалістів з Орфаном. Ми всі віддаємося по повній, кожен вносить свою лепту. І тим самим це дозволяє йому бути багатогранним, різносторонним. І показувати такий положительний результат. Головне – тренуватися з максимальною самовідданістю, засипати бажанням побідити і просипатися з ним. Вот. Іти к своїй цілі, невзирає на всі прегради, які перед тобою образуються. Честь Кривого Рогу на Всесвітніх іграх захищатимуть шестеро спортсменів. Це представники спортивної акробатики, підводного спорту, джиу-джитсу та кікбоксингу. А саме Микола Земляний, Іван Хажанець, Вікторія Козловська, Ірина Пікінер, Максим Задорожний, Рожні та Орфан Сананзаде. Анна Кудрявцева, Андрій Яковлєв, Перший міський. Таким був підсумковий випуск середи. Більше новин розкажемо завтра. Дякую за увагу та на все добре.